Анна – стоматологиня за фахом, за покликанням – рятувальниця. Єдина жінка у добровольчій пожежній частині села Дерцин. І вже 11 років руйнує усі стереотипи. Пожежну частину створив тато мій, Миколай Львович Жуковський. Це була сама перша пожежна частина, яка була добровільна в Україні. І він створив вже в 2005 році. І в мене завжди була мрія, щоб я стану пожежником. Просто чекала, щоб було 18 років. Коли я почую сигнал, я зразу постараюся піти з нашими колегами і завжди спробую допомогти. Сигнал про небезпеку застав чоловіка Анни, пастора місцевої церкви Елемира, також за роботою. Testvérek, most el kell menni, mert tűzeset van. Анна та Елемир – звичайне закарпатське подружжя. Та коли стається пожежа чи інша біда, то вони кидають усі справи. Наша робота важка, тому що хвилини дуже важливі. Тому що якщо ми дуже пізно або невчасно, тоді це буде, може бути проблемою. Душевно дуже важко, бо я дуже часто зустрічаюся з хазяїнами та запитаю, що сталося, і дуже важко просто допомогти і спілкуватися. За сигналом з різних куточків села збігається ціла команда. Усі амуніції, а це щонайменше 8 кілограмів спорядження, готові їхати на виклик. 5 хвилин із дому, тепер дітися. Так, обично виїжджаємо через 10 хвилин, доки вже збираємося тут 5 або 6 чоловік. Не більше, бо вже ніхто не є вдома, більше чоловіку немає. Важка робота це, важка? А, ні. Але потрібна, ні? Потрібно, так. Да. Потрібно, бо треба кожному допомогти. Я з першого дня, спочатку, це вже 18 років. З увімкненими маячками та сигналом команда добровольців вирушає на пожежу. На околиці села спалахнула закинута стара будівля. Найгірше, що поруч поле з травою, тож поспішають, аби вогонь не перекинувся на сухостій. Воду на нас! Працюють вправно та злагоджено, кожен на своєму місці. Кажуть, пройшли інструктаж від професійних рятувальників. А далі справа практики. Влітку дуже великі проблеми бувають. І ми за 12 хвилин вийшли на місце пожежі. І з першого разу ми задали питання, чи є хтось в хаті, хтось залишився. Якщо ні, то ми починаємо тушити і допомагати. Цю пожежу невеличку за 10 хвилин можна, можливо, було затушити. Загалом же добровольча бригада налічує півсотні місцевих жителів. Працюють безкоштовно на волонтерських засадах 24/7. А починалося 18 років тому з ініціативи батька Анни, пастора Миколи Жуковського, який побачив подібне за кордоном. Спочатку долучилися діти та зятя, потім і решта селян. Приклад був мій тато, він створив цю команду. Він завжди сказав, що треба допомогти всім, кому можемо. Хоч і ввечері, хоч і зранку, хоч вони на роботі працюють, тому що це добровільна команда. Нині бригада забезпечена усім необхідним. Пожежні машини, швидка, професійне обладнання та спецодяг отримали від благодійників з-за кордону. Вони були першими на теренах України, які робили це безкоштовно і допомагали рятувальникам. Хочу зауважити, що їхня допомога є досить суттєвою, адже вони залучаються і на масштабні пожежі, і на ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, і на ліквідації наслідків повенів чи буревіїв. Радіус їхнього обслуговування – це понад 10 населених пунктів. Гроші за це не беруть, а ліквідовують пожежі добровільно і на зовсім безкоштовній основі. Після того, як заснували у Дерцині добровольчу пожежну команду, така ж запрацювала у селі Вари на Берегівщині. Згодом подібний досвід поширився і в інших областях України, особливо гірських. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».